Студії новин Андрій Паньків. Вітаю вас. На Прикарпатті оголосили штормове попередження. Про це повідомляє управління з питань цивільного захисту облдержадміністрації. В день 2 грудня по області та місту очікується налипання мокрого снігу, ожеледь на дорогах у Жилецьці. В Карпатах значний сніг. Перший рівень небезпечності – жовтий. Йдеться в повідомленні. Професійну ковзанку відкрили вчора у центрі Івано-Франківська. Її розмір 16 на 40 метрів. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків каже, ковзанка не боїться плюсової температури. Відповідно, працюватиме цілий день. На відкритті ковзанки була Оксана Василик. Вона розповість детальніше. Мар'яна Гнот сьогодні прийшла подивитися на відкриття ковзанки. Ще вчора, коли я ввечері гуляла містом, побачила, що люди катаються на ковзанці, в мене був захват, тому що такі асоціації, як в фільмі «Сам удома», не знаю, новорічний настрій, вже хочеться прикрашати ялинку, тому така ковзанка для мене особисто – це хороші асоціації, це розвиток для міста. І, звичайно, я вже домовилася з подружкою, що ми підемо на цю ковзанку. На відкриття ковзанки запросили фігуристок з Чернівців, які виконували на льоду різноманітні фігури та трюки. Ольга Бірєва приїхала із Чернівців. Дівчина каже, що фігурним катанням займається з 5 років і дуже любить цей вид спорту. Він дуже елегантний, гарний, але тим часом складний, тому що треба виповнювати складні стрибки. Я виконувала коротку програму, я робила стрибки аксель, сальхов і рідбер. Також хокейна команда із Калуша зіграла матч. Працюватиме ковзанка до 15 лютого. Як розповів міський голова Руслан Марцінків, у прокаті є 500 ковзанів. Також можна приходити зі своїми ковзанами. З такою, знаєте, хорошою завистю дивилися на львів'ян, на Київ, що в них є професійні ковзанки. Тому вирішили провести переговори з підприємцями, які надають такі послуги. Десь домовилися і дякуємо підприємцю, який пішов на зустріч. На особливість цієї ковзанки, що вона не боїться плюсової температури. Вона є професійна, є відповідно холодильне обладнання, яке і є можливість займатися постійно на ковзанці. Ми такої можливості не маємо. Ну і локація, ратуша, скрізь в європейських містах, вони знаходяться в центральній частині міста. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Це поки всі новини. Для вас працював Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться о 8:30, а надалі «Карпатський ранок». Залишайтеся з нами.